віддав усе, що й не мав. Я віддав усе, бо кохав. Сьогоднішній концерт, він є, напевно, символічним, адже сьогодні святкують наші ветерани 70-ту річницю від того повалення фашизму в Європі і у світі. А запросив мене мій друг Андрій Олах, який сказав: «Ваня, треба для хлопців заспівати, бо непрості часи настали, і ці хлопці, які сьогодні будуть дивитися концерт, найближчим часом підуть на передові точки. Я думаю, що ми будемо в свою чергу і психологами, щоб їх підтримати морально, щоб вони не боялися тих страшних речей, які там відбуваються. Я думаю, що найближчим часом, як Бог поможе, дасть сили, ми обов'язково поїдемо і на схід. І так само і будемо їх там на місці підтримувати, тому що кожна простягнута рука, кожне серце хоче почути добре слово від тої людини, яка простягає руку. Тому ми за добрі справи. Я думаю, що все в нас вийде, адже сьогодні ти допомагаєш, а колись, може, і тобі потрібно буде допомогти. Я піднімуся в Карпати, полонину ватру класти.